Запорізький регіон у режимі тотальної економії. В обласній раді погоджували порядок денної сесії, запланованої на 27 лютого. Чимало суперечок викликали питання медицини, освіти та спорту у зв'язку зі складною економічною ситуацією в країні. Бюджет цього року набагато гірше, ніж бюджет минулого. І це в першу чергу пов'язано з тим, що великі підприємства, взагалі економіка Запоріжжя, економіка Запорізької області працює гірше, ніж в минулому році. Це пов'язано із проблемами на світових ринках, в першу чергу, і в галузі машинобудування, і в галузі металургії. Це означає одне, що треба дуже економно ставитися до формування бюджету та до витрачання коштів. На зустрічі обговорювали проблеми впровадження медичної реформи, зокрема у питанні переходу фтизіатричної служби на нові умови фінансування. За всіма медичними параметрами в нас епідемія туберкульозу. І саме тому ми, держава зобов'язана профінансувати 100%. Коштів буде менше на 80%. Менше на 80% порівняно з тим обсягом коштів, які ми мали в минулому році. Я особисто підготував звернення до Верховної Ради, до Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів, щоб вони переглянули оці показники і щоб фтизіатрична служба, щоб протитуберкульозні диспансери отримали 100% необхідних коштів. Натомість спортсмени можуть зітхнути із полегшенням. На вимогу депутатів облради, в облдержадміністрації переглянули розмір фінансування програм розвитку спорту. Видатки планується збільшити приблизно на 7 мільйонів гривень. Замість 5 мільйонів гривень у програмі передбачено майже 12 мільйонів гривень. Ці кошти будуть не лише у програмі, вони будуть підтверджені у бюджеті, який ми маємо буде проголосувати 27 лютого. Окрім цих 12 мільйонів гривень, у бюджеті буде передбачено ще трохи більше, ніж 14 мільйонів гривень на підтримку функціонування створених нами у грудні місяці 8 дитячо-юнацьких спортивних шкіл.